За ось цими дверима зараз триває репетиція Закарпатського обласного угорського драматичного театру. І сьогодні наше інтерв'ю з його режисером Олегом Мельничуком. Ходімо. Театр виник в 1993 році. Він був створений за угодою двох міністерств культур – Міністерства культури України і Угорщини. Функція його – це, ну, вона звучить, звичайно, якось так юридично, офіційно, сухо, для забезпечення культурних потреб угорськомовного населення Закарпаття. Тому що велика національна меншина угорців проживає на Закарпатті, а свого театру, своєю мовою – не мають. От, не мали до 93-го року. От, в принципі, і особливо це стосується не тільки берегівчан, а й мешканців сіл, які взагалі відірвані, вони не мали змоги побачити театр угорську рідною своєю мовою. Приїхав я сюди в 2000 році. Перед цим працював актором в Чернівецькому муздрамтеатрі, потім в Києві в театрі Лесі Українки, потім в Київському свободному театрі. Ось. А після приїхав сюди. Приїхав відверто за дружиною. Дружина закінчила якраз акторський курс угорський, приїхала сюди на роботу. А я приїхав якби за нею, ще не зрозуміло, ким я тут можу бути. Актором без знання мови, звичайно, що ні. І того ж року я вступив на режисуру і почав тут пробувати робити там курсові свої роботи, якісь уривочки невеликі. Ось, вчився на режисурі і паралельно працював тут в театрі. Ну, є велика різниця між тим, що було от майже 20 років тому і тепер. Ну, по великому рахунку, всі актори цього театру, вони вчились один семестр в Будапештській театральній академії, театральному інституті, і інший семестр в Київському інституті театральному Карпенка-Карого. Тобто всі володіють, звичайно ж, рідною угорською і українською мовою, або ж російською, тому що всі вчили ще за часів, ну, в школах, за часів Радянського Союзу, де державна мова була російська, всі, тобто можна було одне слово так, одне так, але все одно є мова жестів, є енергетика, є контекст. Коли є контекст, є от п'єса, про що ми говоримо, то легше порозумітись, навіть не розуміючи того слова, ти розумієш, яку ти енергію в нього вкладаєш. Ну, а зараз, звичайно, можу перейти і на угорську, якісь такі функціональні, короткі, довго мені важко, побудова речення, якісь складні речі, я все-таки перейду на українську або на російську мову. Ось, а такі короткі, функціональні, ну, тобто мені зручно вже угорською, мені стало зручно. Навіть іноді ловлю себе на тому, що ой, а як ж це українською сказати? Я настільки звик це повторювати угорською, що нормально. Якщо ми там і не розуміли один одного на початку, ну, знаходився той, хто просто чудово, перфектно володіє обома мовами і може перекласти мене або акторів мені. Нормально, коби хотіли щось спільне зробити, тоді немає ніяких перепон. Мова не перепона.
У цій виставі багато шарова вона. На якомусь поверхневому рівні це історія двох пар, батьки, які зібралися, щоб з'ясувати, хто був винен в бійці між їхніми синами. Двоє хлопців 11 років побились, один іншому вибив зуба. Ось. Ну і як це все робиться в толерантних європейців? Складається певна угода, скарга, підписують обидві сторони цю скаргу. Тобто все починається досить така гра в європейську толерантність. І врешті-решт, як в кожному прокидається оце давнє ще іство Богрізанини. Ну, в оригіналі п'єса називається «Богрізанини». Ми, звичайно, її перелопатили, багато чого змінили. В принципі, це за мотивами п'єси «Богрізанини». Існує давній африканський бог, бог гніву, злості, різанини. Тут існує ще аспект політичний, він часто якби виникає в цій виставі. В Африці була різня, коли за національним, етнічним або ж там релігійною ознакою вирізали з цілі села. Ми знаємо такі приклади і в Європі, коли сотнями людей. Тобто, як прокидається в людині оце давнє божество, оцей бог різанини, ненависті. Не дарма десь там пунктиром на вулиці, спочатку звук, шум з вулиці тихий, спокійний, ну вулиця та й вулиця, потім багато швидких допомог, а в фіналі якісь заворушення, якісь бійки, вже поліція. І сімейна абсолютно історія, як чоловік і жінка, одна пара, чоловік і жінка, інша пара, живуть і роками не проговорюють певні проблеми, які відчувають в сімейних стосунках і так далі, в стосунках з дітьми, що вони не вирішують. І це все невирішене, воно накопичується, і в результаті воно проривається. Ось і такий є план. План є між стосунки між батьками і дітьми в багатьох площинах. Є похилого віку мама, яка теж почуває себе самотньо в цій сім'ї, і діти, які одна дівчинка тут з'являється, хоча в п'єсі вона за кадром, в нас вона з'являється, яка шукає свого хом'ячка. Ось, вона в пошуках того хом'ячка, якого викинув тато. Історія про те, як ми вміємо гарно декларувати певні маніфести якісь, які ми толерантні, як ми ставимось до жінок, як треба ставитись до дітей, як взагалі треба жити. Ми дуже знаємо, дуже обізнані, у нас багато літератури. А коли доходить до тебе, то це все котовий під хвіст. Ми можемо вдарити, можемо жорстоко образити словом. Ось хто ми насправді. Кожен з нас знімає, як з цього стільця знімають ці чехли. Так кожен з нас знімає з себе якусь певну маску. От така історія. Але все це запаковано в таку певну, ну, в принципі, комедію. Можливо, чорну, але комедію все ж таки. Те, що ми присутні щороку на досить потужних європейських фестивалях, це про щось таке й говорить. Тобто, якщо від України запрошується там на Всесвітню театральну олімпіаду буквально один театр, а театральна олімпіада, наприклад, вона йде декілька місяців. Це не просто театральний фестиваль, це олімпіада. Вона може йти 3 місяці, 4, 5, відбувається в столицях. І там десь 300-400 театрів приїжджають на ці фестивалі з усього світу. Це Єгипет, це Японія, це може бути Аргентина. І от від України були ми, припустимо, це в 2000 чи 2001 році ми представляли Україну. Це була для нас велика честь.
Фестиваль в Тороні – один з найпотужніших театральних фестивалів. Це фестиваль категорії А, як от в кіно є, наприклад, Канни, Берлін і Венеція, так от є Единбург, Авіньйон і Торонь. От в Тороні на фестивалі, де теж отримали нагороду. І це, в принципі, фестивалі – це можливість подивитись інші театри, не відеозапису. Тому що відео це не дасть тобі того відчуття. Подивитись вживу шедеври світові, відомі постановки, ну і показати себе. Так що от такий, в принципі, такий пріоритет театр на колесах своїм транспортом, який постійно гастролює, ну це от наше життя. Постійно в багатьох, майже по всій Європі були, починаючи там Франція, Німеччина, Швеція, Норвегія, Фінляндія, і Південь Європи. Ну, об'їздили Європу вздовж і впоперек. «25 років чи навіть більше з часів незалежності з'явилась всеукраїнська театральна премія. Кожна країна, яка себе поважає, має таку театральну премію, суто от свою внутрішню. Найкраща вистава цієї країни, найкращий там актор цієї країни в цьому сезоні. От, і минулого року ми увійшли в трійку фіналістів. Наш театр з виставою РХ+, увійшли в трійку фіналістів. Тобто це, я вважаю, з 70 поданих заявок ми увійшли в трійку фіналістів. А чим мені цікавить цей театр, от я в ньому довше всього і затримався. Тому що в одному театрі попрацював 1,5 роки, в іншому – 2, там – рік. І от ніде не міг всидіти. А тут надовго. По-перше, подобається, як воно задумувалось засновником театру Атілою Віднянським, певна така філософія існування акторів всередині. Щось нагадує монастир, напевно. В ті часи, коли він заснувався, не було можливостей, як в інших акторів, халтурити, бігати там. Ну, там якийсь в дитячому садочку ранок провести, десь на телебаченні, десь ще. Крім театру, не існувало нічого. Сюди можна було прийти там о 10-й ранку і піти о 10-й вечора. Для цього тут є все. Оце мені сподобалось. Звичайно, мені подобалась і драматургія, яку тут робили. Звичайно, мені подобалась і система, за якою акторів виховували багато років. Саме що стосується способу існування, ставлення до своєї професії. Знову ж таки, є з чим порівняти. Саме такого в Україні немає ніде. Ну, принаймні, в 5 театрах, де я мав честь попрацювати, такого немає ніде. Так що, мені тут подобається. Пане Олеже, останні приготування тривають. Все-таки ви керуєте всім парадом? Ви повинні продумати усі декорації, освітлення? Чи все-таки делегуєте комусь ці всі функції? В принципі, необхідно їх делегувати. Причому хочу одразу сказати, що є кому делегувати в театрі, що костюмерний цех, що цех монтувальників декорацій високопрофесійний, і цех звуковий, і освітлення. Так що одне задоволення з ними працювати, в принципі, співслова розуміють. Але я отакий любитель до всього пхати свого носа, а що це, а це прикручено, а це так, якби, ну, контролюю, намагаюсь от, тільки в стадії контролю. Зараз вже перед виставою тільки контроль. Проведете нас за лаштунки, за декорації. Дуже цікаво побачити, що там. Обов'язково. Ходімо. Ну, ось і наша гримерка. Тут актори от якраз зараз готуються до вистави. Вже незабаром почнеться. Бажаю успіху. Дякую. Той. Ні пуху, ні пера. Не хочу бути занадто зверхнім.
Але мені здається, іноді, ну не всі, може не у нас в країні, не всі театри розуміють, що не треба і не можна лізти театру в територію телебачення, кіно, естради. Є театри, які перебирають на себе функції КВНу 95-го кварталу. Тобто вони існують десь в тому ж напрямку. Якщо ви туди полізли, ви програєте КВНу і кварталу. Є ті, які лізуть, ну це в естраду, так? Є хто намагається конкурувати з телебаченням. В плані такої злободнєвності, такої правдоматку зараз рубанем. Це не значить, що в театрі треба брехати, але, знову ж таки, ви не витримаєте конкуренції з телебаченням, ви програєте. Театр – елітарний вид мистецтва, який потрібен, ну так, загалом підраховують, що от є місто, і всього 3-4% від населення певного міста – це є театрали. Нерегулярні, але це ті, хто іноді відвідують театр. З 100% тільки 4. Всім іншим театр не цікавий, вони туди ходити не будуть. Це в гарних, в європейських країнах, де існують певні традиції. Ми втратили в певний час взагалі глядача. І тому це театр – мистецтво для тих, хто хоче прийти і певний діалог, поговорити на якісь теми, кого цікавить. Хто, наприклад, ну яка кількість людей читає, там ввечері відкрив поезію, припустимо. Ну почитаю я там Лесю Українку, чи почитаю я Стуса. Ну хто, ну який відсоток? Так само і театр. Це для тих, кому воно потрібно. Тому сказати, що ми втрачаємо глядача, не можу сказати. В принципі, воно завжди однаково. Краще, гірше. Але от стосовно помилковості йти в територію інших видів мистецтв, це програш. Ні, це трошки інше. Є розваги. Театр, як казав Станіславський, під виглядом, під видом розваг потрібен давати глядачеві можливість пізнання самого себе. Nyilván jobb szülők, mint mi. Kérem, legyenek elnézőbbek velük. Nagyon igyekszünk. Viszontlátás! Akkor... Akkor viszont látásra.